Пентагон повідомляє, що відсутність фінансування для України перешкоджає Сполученим Штатам забезпечувати підтримку в постачанні зброї, яку вони передали раніше. Представник Пентагону Патрік Райдер заявив, що недостаток фінансування призвів до призупинення вилучення озброєнь з американських резервів. І це, звичайно. Не дозволяє нам задовольнити найнагальніші потреби України на полі бою, включаючи артилерійські боєприпаси, протитанкові засоби, протиповітряна оборона. Сказав він та закликав Конгрес ухвалити рішення щодо додаткового фінансування якнайшвидше.